Центральний ринок. Біля входу – черги. Охоронці не пропускають людей, поки не зроблять температурний скринінг. Також слідкують, щоб покупці обробляли руки антисептичним засобом і за дотриманням дистанції. Роман Безродний – один з покупців. Прийшов за продуктами. Говорить, тут більшість товарів дешевша, ніж у супермаркетах, а рівень захищеності – не гірше. По інтернету узнав у Фейсбуці. З інтернету дізнався, у Фейсбуці. І друзі мені сказали. Та й повз проходив, побачив, що ринок працює, та й зайшов скупитися. Я думаю, що все вірно, тому що у супермаркетах дуже сильно дорого, тут набагато дешевше і більший вибір. А там тим більше закритий простір. А тут вільний простір, свіже повітря. Я думаю, що тут краще скуплятися, ніж у супермаркеті. Я не боюся йти на ринок, тому що тут всього дотримуються. Дезінфекція, дистанція між людьми 1,5-2 метри. При вході у ринок перевіряють температуру і стирсою миючі засоби. Віра Бабій – продавчиня. Торгує побутовою хімією та засобами особистої гігієни. Говорить, більше місяця сиділа без роботи, сім'я жила за рахунок заощаджень. Тому до відновлення роботи ринку ставиться позитивно. Умови незвичні, але приємні. Працювати можна. Ризик нам страшний, всім страшний, але працювати треба. Треба кормити сім'ї, і тому ми вийшли. Віра Бабій каже, попит на її товар не такий високий, який хотілося б, але очікує, що з часом покупців буде більше. Сьогодні перший день, тому не кожен знає, що ринок відкрився і беруть першої необхідності товар. Всі свої покупці приходять. На центральному ринку також працюють продавці овочів та м'ясний павільйон. Наталія Пелех продає м'ясо. Сьогодні працює з 7 ранку. Говорить, всі продавці дотримуються заходів безпеки. Ми згодні дотримуватися всіх норм, котрі нам сказали. У нас є антисептики, рукавички одноразові. Тобто ми зробили клейонку. Так як всі норми, які від нас вимагали, ми все зробили. У нас зранку, коли приходимо на роботу, перевіряють температуру. Так само, як і у покупців. М'ясо у нас під плівкою, тобто це свіже, воно сьогодні перевірене. У нас є довідка санітарна. Нагляд за дотриманням всіх норм і заходів безпеки здійснюють співробітники Держпродспоживслужби спільно з поліцейськими. Сьогодні перевірили 16 ринків у Миколаєві та області. З них у повному обсязі виконали санітарні вимоги 2 об'єкти. Отримана оперативна інформація від нас поліції по їх даним оперативним, які ринки розпочали свою роботу в Миколаївській області. Таким чином, протягом сьогоднішнього дня було проведено, за різними даними, у нас 16 ринків в Миколаївській області. В тому числі, із них в нас виходить 11 місто Миколаїв. За результатами перевірок по Миколаївській області на сьогоднішній день вручено 12 приписів про результати з пропозиціями щодо приведення у відповідність або припинення завтрашнього дня. Відпрацьовується зараз з працівниками Нацполіції по роботі на завтра разом проблемних об'єктів, які у нас були сьогодні факти непідписання акту, закриття перед нами дверей. Тому завтрашнього дня відпрацьовуємо сумісно з Нацполіцією ті проблеми, які в нас є десь проблеми, які будуть виникати, вони працюють з нами оперативно. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.